Кличко і Шварценеггер обмінялися позами. Аби нажахати російського боксера Олександра Повіткіна, Володимир Кличко скопіював знамениту стійку залізного арні. Він зробив фото на тлі плаката колишнього губернатора Каліфорнії, а розмістив світлину в інтернеті. І відповідь Шварценеггера не забарилася. Знаменитий актор також скопіював улюблену позу кличка і, підписавши світлину, це відповідь улюбленому боксерові, який скопіював мою позу.